Аеропорт Жуляни відновив роботу напередодні. Пізнавачі Боїнг авіакомпанії «Белавія», який виконував рейс Мінськ-Київ, під час посадки викотився за межі злітно-посадкової смуги. На борту лайнера перебували 139 пасажирів. У результаті надзвичайної пригоди ніхто не постраждав. Пілот встиг загальмувати, аби не в'їхати в огорожу. За інформацією представників аеропорту, сам літак отримав незначні пошкодження.